Лебодія 600. Лікуй геморой без жодних ой. Українські війська офіційно оголосили про свій відступ з Вугледара. При цьому, як пише Bloomberg, здача міста, яке є стратегічним форпостом на лінії фронту в Донецькій області, дасть росіянам незаперечну перевагу. Зокрема, видання відзначає вигідне розташування Вугледара напередодні зими. Висотні житлові будинки розташовані на піднесеній рівнині посеред рівних полів. Крім того, місто розташоване всього за кілька кілометрів від контрольованої Росією залізниці з Донецька до Криму, яка виступає для Кремля альтернативою незаконно збудованого Кримського мосту. Я ж нагадаю, що Сили оборони України дійсно вийшли з Вугледара Донецької області. Метою було збереження особового складу і бойової техніки. Про це повідомляю з посиланням на оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця в Телеграм. В намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста. Для збереження життів українських військових та техніки командування надало дозвіл на вивід сил з Вугледару. В силах оборони зазначили, цитую, «Вищим командуванням наданий дозвіл на здійснення маневру по виведенню підрозділів з Вугледару з метою збереження особового складу і бойової техніки, зайняття положення для ведення подальших дій». У Збройних силах України заявили, що інформація про нібито застосування російськими окупаційними військами авіабомби ОДАБ-9000 у Вовчанську не відповідає дійсності. Про це повідомив речник оперативно-тактичного групування «Харків» полковник Віталій Саранцев. За його словами, для застосування цього боєприпасу потрібен відповідний носій, яким може бути, зокрема, стратегічний бомбардувальник Ту-160. Однак переміщення таких літаків не було зафіксовано. Він додав, що замість ОДАБ-9000 був використаний боєприпас меншої ваги і потужності. Його вибух пропагандисти використали для створення, так би мовити, ефектної картинки. За словами Саранцева, підібні випадки повідомлення, точніше, можуть бути частиною інформаційної війни, спрямованої на деморалізацію військових та залякування місцевого населення для дестабілізації Харківщини. Чергове, закликаю представників українських медіа та адміністраторів телеграм-каналів дотримуватись інформаційної гігієни та використовувати перевірені джерела інформації та не поширювати фейкові повідомлення російських пропагандистів, підігруючи ворогу. І далі про літаки F-16. Старі моделі F-16, які Україна отримує від своїх союзників, не можуть конкурувати з найсучаснішими російськими літаками. Як заявив у коментарі Business Insider, генерал-майор США у відставці Гордон Скіп Девіс, який обіймав посаду заступника помічника генерального секретаря НАТО з питань оборонних інвестицій, найкращі російські літаки все ще мають перевагу. Девіс сказав, що українські F-16 вже змінюють ситуацію, а з постачанням більшої кількості літаків Україна зможе ще більше посилити свої позиції. До кінця року очікується отримання близько 20 F-16, однак він зауважив, що ці літаки мають певні обмеження щодо дальності та вразливості. Сучасні російські літаки, такі як Су-35С, Су-30СМ та Міг-31, мають більш потужні радари та ракети, зокрема ракети класу повітря-повітря, Р-37М, що перевершують українські ІМ-120 за дальністю. Це створює загрозу для українських F-16, особливо в поєднанні з російськими системами ППО. Українські F-16, хоча і отримали деякі модернізовані системи, все ще старіші порівняно з тими, що використовуються в інших країнах. Багато з них вже мають десятки років польотів, що робить їх менш надійними. Хоча літаки обладнані сучасними засобами електронної боротьби, вони все одно залишаються вразливими до російської наземної оборони та авіації. З огляду на характер війни, авіація не завжди може ефективно використовуватися через активні системи ППО обох сторін, що обмежує можливості для повітряних боїв. Хоча Росія поки що утримує свої передові літаки від інтенсивного використання, ситуація може змінитися будь-коли.
потужність українських F-16 поки що залишається обмеженою через невелику кількість літаків, вузькі місця в навчанні та повільне постачання. Союзники України, включаючи Данію, Норвегію та Нідерланди, пообіцяли передати більше 85 літаків, проте цього недостатньо для досягнення повітряної переваги. Попри обмеження, F-16 допоможуть Україні захищатися від атак безпілотників і ракета також забезпечить перший крок до зміцнення її повітряних сил у довгостроковій перспективі. І стало відомо, що Росія незаконно викрала понад 20 тисяч українських дітей. Також існує ризик депортації ще 1,5 мільйона українських дітей. Про це повідомляю з посиланням на заяву омбудсмена з прав людини Дмитра Лубінця. Уповноважений виступив на третьому пленарному заході міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Повідомив присутніх про те, що РФ викрала з України понад 20 тисяч дітей. Проте існує високий ризик депортації ще 1,5 мільйона дітей, які лишаються на тимчасово окупованих територіях. Примусово переміщеним та депортованим змінюють персональні дані для того, аби рідні та батьківщина не змогли їх віднайти та повернути. Як зазначив Лубінець, українських дітей відправляють у так звані табори перевиховання, де зомбують російською пропагандою. Також він розповів партнерам про депортацію інтернатних закладів, таких як Олешківський дитячий будинок інтернату Херсонської області. Вихованців спочатку перемістили на окуповані території, а потім депортували в Росію. Дітей з Херсонського обласного будинку дитини взагалі депортували до Росії та усиновили без дозволу. Омбудсмен додав, цитую, «Нам відомі факти, що вивезені до Росії українські діти-сироти отримують неналежну медичну допомогу та мають негідні умови перебування». І до кадрових перестановок президент України Володимир Зеленський провів низку таких перестановок у керівництві Служби зовнішньої розвідки ЦЗР. Олег Луговський був звільнений з посади заступника голови та призначений на нову посаду першого заступника голови СЗР. Про це повідомляю з посиланням на укази глави держави, які опубліковані на сайті Офісу президента. Також президент звільнив Олега Сінайка з посади заступника голови СЗР. Його місце зайняв Геннадій Богач, призначений на аналогічну посаду. Причини цих кадрових змін в указах не уточнюються. Служба зовнішньої розвідки України – це спеціальний державний орган, який займається збором, аналізом та оцінкою інформації з-за кордону, необхідної для забезпечення національної безпеки України. Створена у 2004 році, СЗР стала важливим інструментом у боротьбі за захист державних інтересів на міжнародній арені. Нагадаю, що 26 березня президент України Володимир Зеленський призначив Олега Іващенка головою Служби зовнішньої розвідки. І до цього посаду голови СЗР обіймав Олександр Литвиненко, якому глава держави доручив нову роль секретаря Ради національної безпеки і оборони. У травні ж Зеленський здійснив чергові кадрові зміни в СЗР, тоді Олег Луговський був призначений на посаду заступника голови СЗР. І далі до хвилі арештів на території Російської Федерації. У країні терористів хвиля арештів учених, пов'язаних із розробкою гіперзвукових ракет. Про це повідомляє The Wall Street Journal. У Росії відтоді, як Путін презентував гіперзвукову ядерну зброю 2018 року, спостерігається хвиля арештів учених. У зв'язку з цим для декого ідея продовження відповідних досліджень зараз дуже ризикована, і це гальмує потенційний прогрес Росії, пише видання. Як зазначив керівник програми підтримки політв'язнів і у російській правозахисній організації «Меморіал» Сергій Давідіс, у Росії панує шпигуноманія. Вказується, що за останні 6 років у Росії заарештували щонайменше дюжину вчених. Багато з них проводили дослідження в галузі високошвидкісної аеродинаміки або гіперзвуку. При цьому кількох людей було затримано після участі в дослідженнях з іншими країнами, які сама ж Росія і схвалила. Інші працювали над проектами, пов'язаними з оборонним сектором, або ж були пов'язані з базовими науковими дослідженнями, пише видання, і у The Wall Street Journal акцентували, що гіперзвукові ракети є одним із улюблених проєктів Путіна, і це одна з небагатьох галузей, у яких Росія може
по суті, претендувати на світове лідерство. За словами аналітиків, Путін переживає, що інформація про ці ракети може потрапити у відкритий доступ. І, судячи з усього, затримують учених, які допомагали їх проектувати, додали в газеті. І зазначається, що більша частина заарештованих – це вчені похилого віку, які зробили визначну кар'єру, і це свідчить про зростаючу параною Кремля. А також може призвести до непередбачуваних наслідків. У виданні резюмували, поки інші дослідники чекають на суд, багато вчених уже занадто бояться проводити нечущі дослідження, щоб їх теж не заарештували. Сьогодні, 2 жовтня, Збройні сили Російської Федерації, напевно, ймовірно, втратили військовий літак Су-25. Про це в Телеграмі написав російський канал «Fighter Bomber». Командування повітряних сил України поки що не підтвердило цю інформацію. Ось ми бачимо цей допис. І написано «Вічного польота брат». Водночас Генштаб Збройних сил України зазначає, що авіація окупантів Російської Федерації сьогодні завдавала авіаударів по Сумській, Харківській та Донецькій областях. Йшлося повідомлення про те, що авіаудари загарбники завдали по районах саме скинувши 9 авіабомб в районах Річки, Яструбщини та Уланове. Також за сьогодні на Курську область противник здійснив 5 авіаударів, скинувши 9 кабів. У Донецькій області війська Російської Федерації завдавали авіаударів кабами та некерованими авіаційними ракетами. І якщо втрата окупантів все ж таки підтвердиться, Су-25 стане 370-м військовим літаком, який ПКС Збройних сил Росії втратили з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. Нагадаю, що Росія втратила винищувач Су-30СМ біля берегів тимчасово окупованого Криму в ніч проти 11 вересня. І також українські військові збивали російський військовий гелікоптер К-52 у Курській області. Такий літакопад на території країни-агресорки Росії, він не може нас не тішити. Проте дочекаємося ще офіційного підтвердження. Далі до того, що відбувається в Ізраїлі. Атака Іраном Ізраїля величезною кількістю балістичних ракет завершилася результатом близьким до нулю, що свідчить про провал усієї ракетної програми Тегерана. Про це йдеться у матеріалі Defense Express. Аналітики зазначають, що іранська атака складалася лише з балістичних ракет. Це 181 одиниця, яка була запущена декількома хвилями. І хоча перші відео з Ізраїля свідчили, що протиракетна оборона країни проламана, результат виявився зовсім іншим. Сам факт того, що протиракетна оборона Ізраїлю пропустила балістичні ракети, цілком закономірний. Бо дійсно їх було занадто багато, і все впирається у кількість ракет у таких системах, як Arrow-3, яка відповідає за перехоплення балістичних ракет середньої дальності. Водночас іранські ракети продемонстрували точність на рівні «кудись в Ізраїль», а у найкращому випадку – у районі плюс-мінус 400 метрів. Експерти вважають, що ще одним мінусом іранських ракет стала мала бойова частина, яка до того ж вибухає після того, як ракета вже не просто зіштовхнулася із землею, а встигла у неї заритися на декілька метрів. Експерти резюмують, цитую, мова йде про провал всієї ракетної програми країни зі створенням хоча і далекобійних, але вкрай неточних та малопотужних ракет. І, вочевидь, Іран запросить у РФ систему навігації для них, які дозволять нівелювати один з недоліків, а також зможуть ґрунтовно змоделювати завдання аналогічного удару балістичними ракетами із ядерним спорядженням, для яких точність кудись в Ізраїль достатня. І в Ізраїлі генерального секретаря ООН Антоніо Гутеріша оголошено персоною нон-грата. Про це повідомив міністр закордонних справ цієї країни Ізраїль Кац. Він повідомив, що відтепер Гутерішу заборонено в'їзд до Ізраїлю. За словами дипломата, такі кроки пов'язані з заявою Гутеріша після атаки балістичними ракетами Ірану по Ізраїлю. Будь-хто, хто не може однозначно засудити жахливу атаку Ірану на Ізраїль, не заслуговує ступати на ізраїльську землю. Це антиізраїльський генсек, який підтримує терористів, гвалтівників і вбивць.
Після іранської атаки по Ізраїлю Гутерреш написав, що засуджує розширення конфлікту на Близькому Сході з ескалацією за ескалацією. Це має припинитися. Нам абсолютно необхідно припинення вогню. Це цитата. Ізраїль продовжує захищати своїх громадян і відстоювати свою національну гідність з Антоніо Гутерешем або без нього, резюмував головний ізраїльський дипломат. І тим часом українцям не варто відвідувати Ізраїль без нагальної потреби. На тлі ситуації на Близькому Сході це може бути небезпечно. Про це повідомляє посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук в ефірі «Телемарафон». Ми, звичайно, не радимо нашим громадянам відвідувати зараз Ізраїль з туристичними цілями. Тому що це небезпечно і це ускладнено у зв'язку з тим, що багато авіакомпаній відмовляються літати до Ізраїлю і фактично безпечно літати тільки ізраїльськими авіакомпаніями. За словами Корнійчука, наразі до Ізраїля без обмежень літають і декілька місцевих лоукостів. На цю хвилину повітряний простір країни відкритий. Аеропорт Бен-Гуріон працює. Втім, небезпеку краще уникнути і просто відтермінувати поїздку, оскільки наразі невідомо, як ситуація на Близькому Сході розвиватиметься далі. Посол відзначив, цитую, не виключається, що Ізраїль зробить обстріли чи атаку у відповідь Ірану. Скоріш за все, це питання зараз буде розглядатися безпосередньо військовим кабінетом. І це загострення може продовжуватися на необмежений час. Більше того, нагадую, що операція в Лівані триває, і на південь Лівану зайшли підрозділи ЦХАЛ. І це, знову ж таки, не додає безпеки в цій ситуації, тому що обстріли з ліванської сторони, вони також тривають. Через теракт у Тель-Авіві 7 людей загинули, ще 16 постраждали. Серед поранених – українка. Про це заявив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук в ефірі «Телемарафон». Хочу сказати, що, на жаль, стало відомо сьогодні, що серед жертв теракту в Яфо, який відбувся вчора перед атакою Ірану, виявилося 7 загиблих і 16 поранених. І серед поранених одна громадянка має подвійне громадянство, тобто має український паспорт. Нам поліція надала інформацію сьогодні вранці. І за словами Корнійчука, консул відвідає постраждалу сьогодні чи завтра. За попередню інформацію, її життю нічого не загрожує. Він також зазначив, що зараз в Ізраїлі залишається близько 15 тисяч українців, які стоять на консульському обліку, але загалом ця цифра набагато більша. Щодо терактів в Ізраїлі, то 1 жовтня в Тель-Авіві невідомі почали стрілянину в районі Яфо. Спочатку повідомлялося про 4 загиблих та 7 постраждалих, пізніше кількість жертв і поранених зросла. Ізраїль намагається поширити конфлікт на інші країни Близького Сходу, тому після Лівану може націлитися на Туреччину, заявив про це президент країни Реджеп Таїп Ердоган під час виступу на засіданні Великих національних зборів, пише TRT1. І він звинуватив Ізраїль у різних провокаціях, щоб розширити конфлікт, проводячи військову операцію в секторі Гази і на території Лівану. Ердоган різко застеріг Ізраїль від подальшої ескалації. Після Палестини та Лівану ізраїльське керівництво, що діє з божевільною ідеєю землі обітованої, націлиться на наші рідні землі. Окупація, терор і агресія вже біля нашого порога. Перед нами не держава, пов'язана законом, а банда вбивць, що харчується кров'ю і розжиріла від окупації. Він додав, що агресія Ізраїлю зачіпає Туреччину і заявив про готовність протистояти цьому державному тероризму, як він сказав, всіма доступними засобами. Якщо ми говоримо про операцію Ізраїлю в Лівані, що загалом відомо, нагадаю, що 30 вересня армія оборони Ізраїлю ЦХАЛ почала завдавати ударів по об'єктах угрупування Хезбула на території Лівану. У ніч проти 1 жовтня армія оборони Ізраїлю заявила про початок наземного наступу на Ліван у рамках операції під назвою «Північні стріли», спрямованої проти сил організації Хезбула. Операція супроводжується масштабними авіаударами. І за даними Міністерства охорони здоров'я Лівану, за одну добу внаслідок ізраїльських бомбардувань нібито загинуло 55 осіб, ще 156 дістали поранення. І у США підтримали ізраїльський наступ на півдні Лівану, але застерегли про можливі ризики розширення військової місії. У МЗС України закликали сторони до максимальної стриманості, щоб не допустити переростання конфлікту в масштабну регіональну війну.